Стадіон має належати людям, тому що цей стадіон за діда-прадіда, розумієте? Тут і батьки, і діди, і всі тут були. І можна, єдине місце, де можна вигуляти, ну, погуляти з дітьми і самому пройтися. Це одно єдине в нас місце. У нас більше немає тут на нашому районі, де можна вийти з дітьми, побути, погуляти. Нам не потрібні інші руки до стадіону, прошу руки геть від стадіону. Ось, так що, Андрій Іванович, прошу викупити цей стадіон. Весь депутатський корпус вже за викуп, а ви ще ні. Ми не готові його нікому віддавати. Батьків у нас багато з дітьми. Де з тими дітьми гуляти? Ми тут з маленького тільки народилися, ми навіть вагітні тут гуляли всі групами. Ні, ми, стадіон має бути львів'яном. Стадіон повинен зберегтися для громади, для дітей, щоб вони тут могли відпочивати, займатися спортом. Я вважаю, то буде преступлением, якщо заберуть той стадіон у населення, у тих мешканців, у тих дітей, то є буде просто преступлением. Цей стадіон має бути тільки для громади міста, і тому ми оголосили таку акцію протесту. Ми цей намет будемо тут, він тут буде стояти, опитування людей буде проводитись, і ми звідси не підемо. І громада просто буде перекривати дороги, якщо ми не доб'ємося свого, і якщо цей стадіон не буде доступний для громади і належати нам. Він тепер має бути наш. І на тому крапка.